Більше 70 порушників нового режиму руху на Іванівському мості з 5 лютого отримали штрафи у 255 гривень. З минулої п'ятниці міська влада заборонила рух вантажівок вагою більше 3,5 тонн через зношеність опорних конструкцій мосту. Контролювати це обмеження доручили патрульній поліції. Водії, звісно, таким нововведенням, м'яко кажучи, не задоволені. Нема мені як заїхати на таможню. В аеропорт, центральний аеропорт, я їду на таможню. Він каже, їдь через два стовба. Поїду я через два стовба. Оттуда стоїть грузовому в аеропорт запрещено. Я іначе ніяк не можу заїхати. Везде знаки. Захоче поліція остановить, не захоче. А як заїхати нам у порт? Везде знаки, куди не кинеться. Грузовому доїжджаєш до порта, знак туди не заїхати вже далі. Куди їхати нам? Куди? Не знаєш куди. У патрульній поліції кажуть, що складнощі зі знаками повинні вирішувати у СМЕП. Відповідний запит вже готують. А поки радять водіям прораховувати маршрут. Об'їзних шляхів вистачає. Якщо завчасно планувати свій маршрут руху, не виїхати, їхати та думати під час руху вулицями, куди поїхати, а завчасно спланувати маршрут руху і доїхати до місця призначення. Якщо так, то проблем в нашому місті немає. Нагадаю, що Іванівський міст після технічного обстеження визнали аварійним через високу зношеність конструкцій. Цьогоріч планується його ремонт. Розробка проєкту коштуватиме місту 9 мільйонів гривень. Закінчити роботи планують до кінця 2021 року.